Всім привіт! Я Микола, 2D-художник, ілюстратор в геймдеві. Я вирішив перший раз взяти участь в конкурсі на тему «Замок Осіннього короля». І відповідно записати перше відео для соцмереж, для вас. Дуже надіюся, що це відео буде корисним. Я хочу поділитись своїм мисленням, техніками, підходами, пайплайном, а також розібрати помилки, які були допущені, як я побачив при монтажі цього відео. Хочу сказати, що ця робота була для мене новим досвідом, тому що я позиціоную себе як художник персонажів, і середовище з архітектурою я малював приблизно 2 роки тому, завдяки чому і отримав свою першу роботу в компанії. Завданням було намалювати замок Осіннього короля. Ніяких деталей не було сказано, тобто завдання було досить довільним, творчим, і можна було робити різні концепти, різні ідеї, прям розійтись, як то кажуть, в своїх творчих здібностях. Я почав пошук ідеї зі скетчів, з такого швидкого лайну. Я ще на цей момент не знав, як буде виглядати моя кінцева ілюстрація. Я взагалі не знаю, чи це буде ілюстрація, чи це буде якась частина левелу дизайну, чи то. Я просто скетчив, в мене такий був пошук ідеї, пошук концепту. Зазвичай я люблю скетчити від плями, але я вирішив трошки лінійно це зробити. Я розумів атмосферу. Я з самого початку, коли було оголошено завдання на конкурс, я зразу зрозумів, що я хочу малювати це в якомусь похмурому, такому загадковому стилі. Можливо, це буде замок короля якоїсь нечисті, чи нежиті, чи чогось такого негативного, містичного, загадкового. Але це має бути замок конкретно Осіннього короля. І я собі в процесі скетчингу ставив запитання, який це король, чим він управляє, як вони живуть, і взагалі, якщо це осінь, то як можна асоціювати візуальний образ з осінню. Тобто я знайшов якісь референси, концепти, точніше не концепти, а знайшов якісь референси природи, осінніх всяких пейзажів, і зрозумів, що, мабуть, потрібно ставити акцент на природних таких осінніх формах, поєднати це з грибами, з якимось мохом, з похмурістю, з туманністю. Я для себе вибрав декілька, точніше 6 ідей для подальшої реалізації і почав трішки деталізувати. Я ще не знав, який правильний ракурс поставити цей скетч. Тому на цьому етапі я зразу зрозумів, що я буду використовувати 3D-модель для того, щоб полегшити роботу з перспективою і світло тіні. Тому я байдуже в якому ракурсі наскетчив ідею цього замку, після чого вибрав один концепт, який мені здався таким досить непоганим. Загалом мені сподобалась така динаміка від малих форм до такої витягнутої великої форми.
з ельпс-подібним вирізом. Ну, здалась досить цікавою ця форма. Я вже на цьому етапі знав, що це буде такий замок, який буде виростати з коріння дерева, чисто візуально, і взагалі всі форми, які там будуть, вони будуть нагадувати якісь гриби, шапочки і такі пори, я не знаю, як це називається, яке знаходиться під шляпкою грибочка. А на цьому етапі я вже почав створювати 3D-модель. Загалом я тут використовую досить прості якісь прийоми. У мене нема дуже поглиблених знань в 3D, але для моєї задачі, для малювання цього цілком достатньо. Мені головне грамотність перспективи і світлотінь. Я насправді досить багато зберіг часу, зробивши скетч самого замку і зробивши 3D-модель. Тому що коли ти зразу малюєш ілюстрацію, досить багато часу забирає сам пошук ідеї, ти малюєш цей замок чи інший об'єкт, і ти ще до кінця не знаєш, що це таке, яким він буде виглядати, і в процесі може бути дуже багато змін. Насправді, вперше роблю відео такого формату. Надіюсь, вийде якісно і ви зможете для себе трошки більше дізнатись мій підхід малювання, тому що я зауважив, що після того, як я викладав останні свої роботи, було досить багато запитів від людей, які питали, як зробити той чи інший, і, зокрема, питали, який в мене пайплайн. Тут можна бачити, як я вже на цьому етапі відрендерив, виставив світло, тінь, відрендерив результат і почав скетчити вже у фотошопі. Як я і говорив, я хотів якусь таку похмуру, таку зловіщу, містичну атмосферу, тому я використовую такі відповідні деталі, відповідні пропси. Насправді, я з самого початку, коли вже були оголошення умови конкурсу, розумів, що
Мені буде трошки замало часу для його виконання, тому що я, крім цього, працюю на своїй роботі, на основній роботі, точніше. І часу було буквально місяць. Я розумію, що для мене це може бути трохи замало. І я трохи знехтував самим концептом, самою ідеєю, з самого початку. Мені, напевно, хотілося б зробити її більш якоюсь унікальною, більш концептуальною. Але враховуючи всі нюанси, які я знав, я вирішив поставити більше акцент на рендер, на загальну атмосферу і кінцевий результат. Хотів би дати рекомендацію зразу на самому початку закладати більше часу. Напевно, це рекомендація більше для мене. Я хотів би більше закладати часу для самої ідеї, для пошуку концепту, для крутої композиції і чіткого розуміння, як має виглядати кінцевий результат основного об'єкту в кадрі. На цьому етапі я вже зробив горизонтальний кадр, щоб він здавався більш кінематографічним. І я почав працювати з композицією, зводити всі лінії, направляючи в центр, наш візуальний центр, фокус, це наш замок. Працюю я з звичайними пазликами, які давніше знайшов на арстейшені або в інтернеті. Конкретно це браш Наранбата Gunbuilder. Також ви можете бачити, що я дуже часто фліпаю роботу по горизонталі, тому що око дуже сильно привикає і краще бачити помилки. Я на самому початку не придумав ідею замку, я це в процесі додумав, і ви зараз можете побачити, як я домальовую якісь гриби і якийсь перехід. Я для себе зразу розумів, що це має бути замок, який виростає типу з дерева, що він там якось переходить з природньої форми в неприродню, якусь штучну, але мені було досить складно і цікаво зобразити сам перехід цієї форми, тому я вирішив додати грибів, і на цьому етапі я якраз таки додаю гриби. Ці гриби, за моєю задумкою, підземні помешкання, де живуть нижчий клас населення. Я, до речі, концепт і скетч цього приміщення зробив, і я його викладу в наступному відео, вже без озвучки. Ось. До речі, на цьому етапі я засвоїв урок, щоб тримати полотно зафіксованим і не притягувати його так часто, тому що я дуже часто його приближував. Набагато комфортніше все-таки виявляється, коли полотно зафіксоване, тоді є відчуття, ніби ти малюєш прямо на полотні, ніби ти працюєш зі справжньою картиною. І для мене це і плюс при монтажу відео, що я можу це відео пришвидшувати в 100 разів, і для вас це не буде таким дуже різким. На цьому етапі я спробував
пробую помалювати картину через Gradient Map. Дуже крутий інструмент. А потім через маску стираю зайве і пробую фарбувати через режим накладання Hard Light. Оскільки з самого початку я вирішив робити це саме таким якимось похмурим, я вирішив використовувати такі якісь токсичні, неприродні, важкі кольори, які рідко зустрічаються в природі, або взагалі не зустрічаються, щоб був натяк на щось таке містичне, загадкове, яке я вже повторювався багато разів. Але зразу заспойлерю, що я потім це все перероблю. Точніше, не перероблю, а дороблю більш в милішому кольоровому вирішенні. Ось. Взагалі, на етапі покраски я досить по-грубому фарбую. Взагалі за це не задумуюсь. Мені головне просто відчути саму атмосферу, зрозуміти ключ, як рухатись далі. Я зазвичай працюю за таким принципом, що в мене світло зазвичай тепле, а тінь холодна, тому я часто на світлі використовую жовтуваті, оранжеві, червоні і різні теплі відтінки, а тінь в мене завжди холодна, це фіолетові, блакитні кольори. Коли я хочу зробити якусь прям дуже негативну роботу, таку в стилі хорору, чи як мої персонажі, в мене зазвичай буває, що світло холодне, зелене або якесь таке синє, таке мертве, а тіні в мене теплі. Це дуже неприродно, тому здається зразу відчуття чогось незвичайного. Взагалі робота з кольором, напевно, мій улюблений етап, тому що я люблю дуже сильно якісь кольорові варіації, створювати якісь неправдиві, такі ненатуральні кольорові поєднання, але тим самим створює ще якийсь цікавий кадр, цікаві контрасти, цікаві кольори. Зразу можу також додати, що мій пайплайн такий досить, з точки зору геймдеву, з точки зору комерційної роботи, не дуже правильний, тому що я собі тут розгулявся і я захотів це намалювати в традиційному стилі, тобто на мінімальній кількості шарів і взагалі не думаючи про шари, просто малювати типу як на полотні. І тим самим я трохи собі я не економив час, тому що якби я це робив комерційно для гри, то я би гарно пропрацював би скетч, і пізніше я би малював роботу на багатьох шарах. Тобто в мене були б шари з мапою світлотіні, я зазвичай роблю тінь на окремому шарі. Також була б розбивка по тонах, і в кінці я б просто це дуже пофарбував через режим накладання або Hard Light, або Soft Light, або і інші там Overlay і Multiply. В даній роботі я дотримався поступової деталізації, я додавав з кожним разом додавав більше деталей. Також різні правила, коли ти працюєш з кольором і світлотінню. Важливо пам'ятати, що власна тінь
завжди буде м'якою, тобто перехід буде м'яким, а падаюча тінь буде мати рівний чіткий край. А якщо предмет досить великий і тінь падає далеко, то чим далі вона є, тим більше край буде розмиватися. Поки що, навіть в кольорі, я все одно продумую дизайн цього замку, додумую, точніше, домальовую якісь деталі, наратив. Для себе я зрозумів, що досить важливо пропрацьовувати ідеї на самому початку, робити досить детальний чорно-білий скетч, після чого його фарбувати шарами накатання різними способами, їх і дуже багато. Окремо, я ще зрозумів, дуже корисно фіксувати полотно в одному положенні і малювати не приближуючи. Це так само буде корисно при монтажу відео, не буде дуже багато різких скачків, переходів. Ну, це буває досить складно насправді, коли ти привик постійно притягувати і малювати це зблизька, щось ніби деталізуючи. До речі, ви можете замітити, що я роблю собі маленьке віконечко у фотошопі, щоб бачити роботу цілком, коли переближую і працюю над такими деталями. Також я хочу уточнити, що я малюю на малій кількості шарів для того, щоб імітувати олійні живописи. Дуже зручно, коли ти можеш провести мазок поверх всього, змішуючи кольори, текстури, і це якраз таки дуже класно імітує олійні живописи. Я часто використовую палець. У мене є палець з режимом скейтерінг, і він створює таку досить шумну текстурку, тим самим дуже класно згладжує. Але я також користуюсь спеціальною маскою. Я ввів цей замок і створив окремий шар зверху, він прихований, і я можу кожен раз, клікаючи Ctrl, його виділяти і не виходити за межі самого замку. Я вічно,
коли працюю, я кожну секунду, кожну хвилину задумуюсь про саму атмосферу, про запахи, про пору року, про конкретний час, коли ця дія зображена. В процесі додаю деталей, думаючи якісь відповідні деталі. На цій роботі я зображав більш ранкову атмосферу. До речі, дуже класна фішка, я колись прочитав в книжці від Джеймса Гарні «Колір і світло», що вертикальні поверхні вони більше відображають блакитні кольори від купола неба, а горизонтальні поверхні, які розвернені вниз, вони відображають більше світла, яке падає від землі, від нижніх поверхонь. Тобто воно може бути більш коричневато-зеленкавого відтінку, яке відбувається від трави або від землі, або від інших поверхностей, які є знизу. Буквально, коли створюю різні композиції, я стараюся візуалізувати себе в цьому середовищі і думаю про те, які там можуть бути запахи в атмосфері і взагалі наскільки там може бути вологе чи сухе повітря. Відповідно до цього я створюю атмосферу. Далі я додаю різні димки, туману, вологості в цій роботі, щоб була така досить похмура, казкова осіння атмосфера, але такої пізньої осені. Я зразу собі вирішив з самого початку, що це буде такий якби кінець жовтня, можна середина листопада. У мене там взагалі вже кінець осені, бо насправді це просто вже в кінці добавлю листя якогось трошки, щоб було більше занурення і розуміння, що це все-таки осінь, щоб робота більше відповідала темі. Але я взагалі хотів зробити вже якби осінь таку на стику з зимою. Я навіть, коли робив скетч, я собі навіть візуалізував, що ці форми можуть переходити в лід. Я створюю нові шари буквально з нової деталізації, щоб відстежувати прогрес. Насправді дуже цікаво працювати з оточенням, а мені навіть сподобалось. І я для себе вирішив, що щоб краще малювати оточення, краще приділити деякий час свого життя для малювання реальних референсів. Тобто я собі візьму зараз якісь пейзажі, картинки і буду пробувати змальовувати з певною стилізацією, щоб брати щось корисне. Тобто, коли навіть я роблю якісь замальовки, стадіки, я ніколи не змальовую, завжди стараюся додавати якусь стилізацію.
етапі ви можете бачити, як я користуюсь кривими, щоб трошки вирівняти колір. Я взагалі не вважаю це проблемою. Тим більше, розуміючи, що я працюю в цифровому софті, який, в принципі, створений для того, щоб полегшувати нам життя. Раніше, ще на початку, як я тільки починав, ми так були спори про трушних художників, щоб працювати з 3D-шкою. Не дуже круто, класно, коли художник прямо малює. Але якщо ми грамотно використовуємо якісь інструменти, які пришвидшують і покращують нашу роботу, то чому б і ні? Звісно, коли ти малюєш на справжньому холсті, ти цього і так зробити не можеш, тому це трошки інше. Розуміючи центр моєї композиції, я стараюсь зробити акцент на ньому. У мене нижній план, він більш затемнений, і так само верхній, він не такий акцентований, як середній. Хочу ще сказати, я дуже активно використовую референси. У мене є додатковий монітор з боку, і вже на етапі деталізації я дуже часто використовую референси реальних замків, природних всяких фрагментів. Стараюсь отримати якнайбільше інформації для того, щоб більш грамотно пропрацьовувати текстури і різні нюанси. Тому що якщо подивитись на фотографії якихось пейзажів і природних елементів, там можна замітити дуже багато цікавих всяких нюансів, всяких вкраплень, тріщин, плям і так далі. Дуже шкода, що я досить великий об'єм роботи не записав. Я зробив перерву десь тиждень-півтора, коли малював інтер'єр, щоб трошки відпочити від цієї роботи, бо я там досить таки втомився кожен день малювати і після роботи. Тому я переключився на іншу задачку, це дуже допомагає. І після цього, як я вже почав її малювати, після тої роботи, я не записував процес, але я там ще додав досить багато деталізації і трошки просто допрацював. Коли я малюю персонажів, я дуже часто розбиваю пайплайн на певні етапи і також роблю декілька кольорових варіантів, декілька варіантів світлотіні. І я просто вже звик їх малювати, тому мені з цим простіше. Зручно працювати на одному шарі, коли ми домовляємо, наприклад, димку зверху туман. Я використовую палець і це згладжую, що імітує текстуру олійного живопису. Коли ти працюєш з справжніми матеріалами, дуже часто художники, вони пальцем або іншими предметами, або іншими матеріалами, зокрема пензликами, просто змазують краї для того, щоб зробити акцент на передньому плані. Щоб списати просто зайве, тому що фокус повинен бути на головному об'єкті, і дуже не класно, коли наш погляд, наш зір бігає по всій роботі. Завжди фокус має бути в композиційному центрі. Але навіть на цьому етапі можна сказати, що моя робота не дуже сильно відрізняється від мого такого грубого чорнового скетчу, який був перед 3D етапом. Він просто більш об'ємніший і більш грамотний, тому що я вже це знав, розумів, і я не заморочився над скетчем. Бо якби я це робив зразу ілюстрацію без 3D, я б зразу будував і, мабуть, це був би досить довгий шлях.